Також ті рашисти, які частково втікають із правобережної Херсонщини, вони готуються до оборони Криму. І на супутникових знімках, які ми зараз продемонструємо і вам, і нашим глядачам з Криму, можна помітити динаміку створення оборонних рубежів у період із 12 серпня по 5 листопада. Там російські окупанти риють нові оборонні рубежі у районі Чонгару та Армянську. Скажіть, будь ласка, чи допоможе це їм? І що ви можете сказати про ці оборонні рубежі, які ви зараз бачите на цих знімках? Я вам хочу сказати, що окупанти готуються до того, що на них будуть наступати. Вони розуміють своє плачевне становище, і вони розуміють чітко при цьому, що їм доведеться відступати постійно. Вони розуміють, що вони будуть відкинуті і аж до Криму, і аж далі від Криму. Вони намагаються будувати такі оборонні споруди для того, щоб хоч десь, хоч на якийсь період часу закріпитися. І це є не тільки в напрямку Криму. Це є так само по моїй рідній Сумщині, з того боку, з боку росіян. Вони так само будують там оборонні споруди. Ми можемо бачите оці бетонні смішні пірамідки, які вони там виставляють, ці окопи, які вони там риють, оці фортифікаційні споруди. Тобто це від авторів сценарію «Київ за три дня» переходимо до окопування уже на території Російської Федерації. А в даному випадку ми зараз говоримо про Крим, про тимчасово окупований Крим, який росіяни так само розуміють, що звідти доведеться відходити, і ми його досить скоро вже почнемо звільняти. Набагато швидше, ніж то комусь здається.